Час новин на телеканалі «Раї», в студії Олена Данилюк. Я вас вітаю. Понад 300 школярів із П'ядиків вперше від початку війни зібралися на подвір'ї рідної школи. Тут пролунав перший дзвоник. 20 хлопчаків та дівчат вперше сядуть за парти. В приміщенні облаштували два укриття на час повітряної тривоги. Тому навчання проводитимуть у одну зміну. А ще під час урочистостей провели акцію. Про все це далі у своїй матеріалі розкажуть наші коломийські журналісти. Цього дзвоника з нетерпінням чекали школярі, батьки та вчителі. Адже від початку війни школа стояла пусткою. Найважливішими на святі є першачки. Владик вмостився у батька на руках. Знає, як буде поводити себе в школі. Ура, школа! Я буду добре вчитися. Я буду ходити до школи і приносити підсвітки. Батько радіє за сина. Певен, що в школі він буде хорошим учнем. Тішиться, що діти вчитимуться у звичному режимі. Я дуже задоволений тим, що діти будуть вчитися цього року, а не сидіти вдома на віддаленому доступі з комп'ютерів вчитися. Перший клас, перший раз у перший клас – це є дуже добре. Хай діти навіть в теперішній час розуміють і бачать, що, чому вони мають бути в першому класі іменно на лінійці. Ну, все супер. А ще це перші самостійні виступи першачків без допомоги батьків. Хочу я розумним стати, щоб раділи мама і тато, щоб науки підкоряти, таємниці повивчати. А от для 11-класниці Ангеліни це свято із відтінком суму. Адже це крайній перший дзвоник у її шкільному житті. Я хотіла вже до школи за цей довгий період, поки ми не ходили. І закінчу школу, піду далі, це теж все добре. Тіша на зустрічі зі своїми учнями і вчителька ліцею Галина Тучак. Каже, що скучила за своїми вихованцями. Чекала з нетерпінням. Боялася, щоб ми вийшли на це очне навчання. Діти неодноразово запитували мене, зокрема, я класний керівник 6 Б класу. І діти кажуть, Галина Дмитрівна, ми можемо вже хоч з вами побачитись наживо. П'ядицький ліцей постійно активно допомагає нашим захисникам. Цьогоріч на першому дзвонику провели ще й благодійну акцію, каже заступник директора школи. Тривожний вересень цьогоріч. Дуже непростій ситуації. Наші дітки приступають до навчання. Вчора на засіданні педагогічної ради ліцею було вирішено оголосити акцію «Замість квітів – допомога Збройним силам України». Справа в тому, що зараз на передовому краї боротьби з росіянами перебуває наша випускниця ліцею Дана Трачук, і їй вкрай, її і її товаришам, бійцям вкрай необхідна бойова машина. Директор навчального закладу каже, що разом із колегами активно готувалися до цієї події. І тільки в останній день літа отримали офіційний дозвіл. Нарешті школа не буде пусткою. Нарешті діти прийдуть до школи і наповнять її своїм дзвінкоголоссям. Це чекали не тільки адміністрація школи, а й вчителі, і, звичайно ж, батьки, а не говорячи про дітей, які вже кожного дня прибігали і питали, чи буде навчання, чи не буде. До останнього дня ми чекали відповіді від військової адміністрації, вчора отримали дозвіл, і навчання розпочинається очно. Нарешті всі сядуть за парти, зустрінуться, поспілкуються, адже дистанційний формат навчання абсолютно не такий, як очне навчання. А в перший день адміністрація школи вирішила дати школярам можливість поспілкуватися, пофотографуватися та ще відпочити. З п'ятниці стартує очна форма навчання. А на акції вдалося зібрати майже 15 тисяч гривень, а завдяки програмі «Навчаємо в Україні» ще надійшло 16 тисяч. З П'ятиків Богдан Малецький, Галина Рованчук, телерадіокомпанія «Раї». Кіберполіцейські Івано-Франківщини викрили шахрайку за підозрою у продажі неіснуючого товару. Фігурантка ошукала близько десятка довірливих громадян. Жінка на інтернет-платформах розміщувала оголошення з продажу одягу та взуття. Однак після отримання передоплати покупці так і не отримували бажаного товару.
Слідчі повідомили прикарпатці про підозру. За скоєне їй загрожує максимальне покарання, а це до 8 років ув'язнення. Багатофункціональні ліжка, інвалідні візки та милиці. Американський благодійний фонд «Рок Майдан» закупили та передали Івано-Франківській обласній лікарні масштабну гуманітарну допомогу. Більше знає Юлія Турконяк. Масштабна гуманітарна допомога. Американські волонтери родом з Прикарпаття придбали та передали Івано-Франківській обласній клінічній лікарні понад два десятки багатофункціональних ліжок, милиці та інвалідні візки для пацієнтів. Дуже важливо, що зараз такий заклад отримає ці ліжка, тому що є в них опікові відділення, є нейрохірургії, є хірургічні відділення, є приймальні. Я в приймальному відділенні теж потреба в таких ліжках. Вони дуже такі насичені функціями, там і матраси протилежневі, і там є дуже багато функцій має саме ліжко, сама структура. І дуже важливо, що є така можливість. Якби забирають все, плюс одна каталка для швидкої допомоги є, якої в них немає в комплекті їхнього автомобіля. В обласній клінічній лікарні кажуть, така допомога на вагу золота. Адже медзаклад переповнений пацієнтами, а ліжок часто не вистачає. Ми маємо дуже багато переміщених осіб, які приїхали в область і вже, очевидно, залишаться в нас. Ми маємо теж тих військових, які з фронту повертаються на лікування, на оздоровлення. А це є якість, гарне ліжко, добре ліжко, добрий догляд за пацієнтом, воно теж сприяє виздоровленню. А отримані інвалідні візки та милиці у лікарні планують віддавати пацієнтам при виписці. Ми розуміємо, що від нас люди йдуть на гіпсі, не до кінця ще. Ми не можемо тримати довго там чи поранених, чи таких, що поранених від війни, не тільки військових, а й приміщених осіб. А вони йдуть в гіпсі, вони йдуть, самі не можуть просуватися. Ну і ми, звісно, прийняли рішення давати їм з собою. Нам не шкода, добре, що ми маємо. Якби не було, то було б по-іншому. А ми маємо, ми гонорові, і ми тішимося, що ми можемо цим допомагати. Окрім того, благодійний фонд «Рок Майдан» закупив пожежні костюми, які передали на Херсонщину. До цього американські доброчинці придбали для України 5 реанімобілів. Лія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї». ТИЛ працює. Традиційно під час бізнес-п'ятниці голова Івано-Франківської територіальної громади відвідав підприємство «Електросила». Тут займаються виробництвом зарядних пристроїв, а також виготовляють портативні зарядки для Збройних сил України. Подробиці за мить. На цьому підприємстві взялись активно допомагати Збройним силам України. Співвласник виробництва Дмитро розповідає, розпочали пробний запуск великих павербанків приблизно з травня і не зупиняються досі. На кінець серпня цифра вже перейшла в 260 штук, тобто зараз це цифра десь в районі 280-290 виробів. Ми раніше компонували наші станції без сумок. Один момент, коли наші хлопці відступали від своїх позицій, вони загубили зарядний пристрій з інвертором. На наступний день до них приїхала сумка. Також деякі хлопці скаржили, що незручно переносити, треба щось зробити, щоб сам інвертор був всередині вмонтований. Ми розробили нову лінійку, нову станцію з інвертором всередині. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків каже, нині дуже важливо, що франківські підприємці не тільки підтримують економіку, сплачуючи податки, але й підтримують військових. Я закликаю всіх підтримувати івано-франківський бізнес, купувати івано-франківський, тому що ви даєте роботу жителям нашої громади, також внутрішньопереміщеним особам, і підтримуєте івано-франківське. Це надзвичайно важливо, тому що без цього фронту теж перемоги не буде. Нині підприємці хочуть ще більше вдосконалювати зарядні прилади для бійців та розвинути напрямок виробництва надпотужних павербанків. Ольга Гриців, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія «Раї». Нестачі кисню більше не буде. У Долинській лікарні встановили нову і сучасну кисневу станцію. У час боротьби з пандемією COVID-19 вона неабияк потрібна. Більше розповів очільник громади Іван Дирів. Надзвичайно приємно сьогодні, що наша багатопрофільна лікарня отримала кисневу станцію. Це державний проект і була субвенція з державного бюджету через обласну раду
кошти були направлені до нас. Ми прийняли відповідні рішення разом з депутатським корпусом, разом із лікарнею, нарешті втілили цей проект в життя. Він перебуває на фінішній стадії. Вже сьогодні буде підключена станція, проведені пусконалагоджувальні роботи. Я переконаний, що в скорому часі наша лікарня отримає вже свій кисень. І нам не потрібно буде шукати його по всіх усюдах, як було в непрості часи, коли був ріст захворюваності по ковіду. Зараз ми спостерігаємо також ріст захворюваності. Ми відкрили пункт щеплення в колишній стомат-поліклініці. І киснева станція зараз буде якраз вкрай необхідна. Тому надзвичайно приємно. Я дякую тим підприємствам, які відгукнулися, дали техніку, щоб ми змогли сьогодні оперативно, якісно, безпечно розвантажити і встановити цю станцію на те місце, де вона має стояти. І, власне, станція дасть змогу бути незалежними від зовнішніх поставок кисню, мати свій кисень, виробляти його, допомагати, можливо, навіть і сусіднім лікарням. Без бойового досвіду та жодних вагань. Прикарпатські хлопці та дівчата з перших днів повномасштабної війни стали на захист нашої держави. Спершу пройшли навчання, а згодом поїхали на передову. Ми розпочинаємо серію розповідей про бійців 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Далі історія Владислава Кривошеєва. Був блогером та розвивав автоспорт у Івано-Франківську. Таким було життя 26-річного Владислава Кривошеєва до 24 лютого. Та після перших почутих вибухів у рідному місті, пригадує хлопець, усе змінилось. Це був реально якийсь поклик серця, тому що в армію я ніколи не хотів, робив все, щоб туди не попасти в армію. А почалася війна, перші дні я волонтерив, поняв, що волонтерство для мене недостатньо було, і я спочатку вступив в добровольче формування Франківську, а потім вже разом з цією командою, якою ми навчались місяць тут, ми рванули в Київ, і в Києві вже попали в новостворений батальйон 72-ї бригади. Розповідає, жодного бойового досвіду у нього не було, усьому доводилось вчитись. У нас були інструктори в Франківську, потім в Києві, потім полігони, а взагалі навчання проходить прямо на війні. Свій перший виїзд на позиції Владислав оцінює позитивно. Каже, із завданням впорались. А перший виїзд на позиції, це був просто виїзд на позиції, вона була у нас секретка, тобто про неї не знали, і там потрібно було сидіти тихенько, спостерігати. До нас не раз підходили орки, напевно, не можна казати. Можна. Не раз підходили орки, близько пробували нас прострілювати, а ми не мали себе показувати. Морально була важка позиція, іменно морально. Там не було боїв, були обстріли, але прямо стрілкових боїв не було. Але морально важко, тому що ти ніколи не знаєш, скільки їх прийде і що, і які в них будуть дії. Чи буде штурм, чи не буде штурм. Але в цілому відбули гідно. Усі операції, каже військовий зв'язківець, попри присутній страх, виконують на позитиві, адже без цього на війні ніяк. Був реально страх. Страх само-самою. Страх був у всіх, не всі його показували, але команда класна. Команда, ми один одного підтримували, і в нас в більшості завжди все на позитиві, що би не було. Які би не були там важкі на ситуації, моменти, всі один одного підбадьорюємо і тримаємось на позитиві. А взагалі-то основна емоція – це страх, реально. Неодноразово вже я вже прощався там з життям, думав, я вже звідси не вийду. Але слава Богу, я тут. Останній проведений бій, розповідає Владислав, був важкий та довготривалий. Ми відступали на запасні позиції і був дуже близький прильот з танка. Ми отримали втрьох контузію досить сильно. І я був, я відтоді цю всю групу, тобто це була вже не перша контузія, я вже якось воно легше мені далося, мабуть. Під цих всіх обстрілів, тобто я виводив групу на евакуацію, тобто поранених.
я керував відходом, грубо кажучи, цієї групи, і, ну, можливо, це. Характер війни, вважає зв'язківець, сьогодні змінився. Орки перестали перти на пролом, тобто зараз вони воюють дуже, ну, не скажу, що прям грамотно, але дуже активно, тобто вони не рвуться так наступати. Але іменно на Донецькому напрямку, де ми працюємо, там вони там дуже гаряче. Тобто вони там вкладають дуже багато сил, там сил, там постійно важкі обстріли. Тобто вони там не жаліють ніяких ні снарядів, ні боєприпасів, нічого. Тобто там важко. Ну і вони, якщо раніше вони перли танками дорогами, то зараз вони от наші позиції обстрілюють декілька діб. Реально, ну, годин 20 з 24 йдуть обстріли від них. А вже після цього вони пробують наступати. Стало в плані, навіть не знаю, як би то пояснити. Стало важче воювати. Та попри це, Владислав після лікування хоче повернутися на передову до своїх побратимів і здобути перемогу над окупантами. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї». Такі маємо новини станом на 2 вересня. Далі про події у світі, але після короткої перерви. Не перемикайтеся.